Фармадол – таблетки від головного болю. Вітаю з перемогою у танцях з зірками. Чи усвідомили ви вже свій тріумф, коли прокинулися на наступний ранок, якщо взагалі спали? І скільки годин проспали після фіналу танцю з зірками? Прокинулись коли? Ну, ми дуже рано розійшлися, тобто дуже пізно, дуже рано. До якої святкували? До 8-ї. Ми закривали заклади, ми святкували, скажімо так. Так, Артур, треба закривати. Давай закриваємо все, закриваємо і їдемо додому. На фіналі танців з зірками на прямий ефір прийшли всі, хто вилетів раніше, всі учасники вашого сезону. Чи всі за вас раділи? Чи були ті, хто не підійшов і не привітав? Здається, тільки Олексій Суровцев, так? Так, про нього подумала. От. Його справа. Дякую, що не підійшов. Це, ну, прям от взагалі не бентежить. Краще щиро не підійти, ніж не щиро підійти і привітати. Тож, дякую за щирість, Льоша. Напевно, ви себе обмежували у харчуванні протягом участі у танцях з зірками. Чи навпаки їли все, а зараз? Чи не боїтеся набрати? Я не обмежувала і не обмежую, і не буду обмежувати. Я не знаю, скільки я скину, я ще на ваги не ставав, а за відчуттям десь близько 5 кілограмів, і у мене реально є страх, що до мене повернеться, бо мені дуже подобається, як я зараз відчуваю в тілі. Чи є в планах відпочити? Хочеться поїхати дуже сильно колись, але 4 місяці я був просто відсутній, дуже вдома, і накопилось дуже-дуже сильно багато справ, які потрібно зараз вирішити. Я дуже сподіваюся, що я їх вирішу найближчі тиждень-два, і тоді вже буду про це думати. Знаю тільки, що я можу поїхати на декілька днів в Стамбул просто погуляти. Туди летять бабуся з дідусем зі своїм другом. І я сказав, я просто так за компанію поїду, але я буду окремо. Я до зимової відпустки готуюся. Так. Буковель. Хіба танцюристам можна кататися на лижах? Можна, на сноуборді, правда, не на лижах. Артуре, тебе називають королем підтримок. Так, ти вже одразу починаєш роздягатися, тому що потрібно буде показувати. 56 підтримок ви зробили протягом усього сезону танцю з зірками, зараз 57-ма. Вважайте, що це імпровізований паркет. Опа!